Вітаю, мої любі і хороші! Ми на каналі «Сім Нацсвята». Сьогодні 20 листопада і поспішаємо привітати найкращу у світі матусю Глушко Оксану Іванівну. Вітаю вас, пані Оксано, ваша любляча донечка Вітка, також зять Юрко і любимий онучок Юрик. Мамочко, дорога, з днем народження тебе вітаю, каже донечка. Я завдячую тобі своїм життям, каже ваша рідна. І хоч ти далеко, та твою любов я відчуваю усім своїм серцем. Я хочу подякувати тобі за все. Хоч немає міри, якою б можна було виміряти все те добро, що ти для нас робиш, але я скажу одне, просто велике людське дякую тобі, моя найкраща, найрідніша і найдорожча. Хочемо побажати тобі здоров'ячка міцного, жити довго і щасливо. Ну а ми, твоя родина, завжди будемо поруч, бо дуже сильно скучимо і любимо всім серцем. Щиро побажаємо, хай Господь дарує тобі многі літа у радості і справжньому жіночому щасті. А ми щасливі бачити тебе щасливою і усміхненою, тож такою і будь. Такою і залишайся завжди, наша найкраща у світі матусю. Sleep.